Сьогодні на сесії Одеської міської ради депутати підтримали проект рішення виконавчого комітету і схвалили, затвердили бюджет Одеської міської територіальної громади на 2024 рік. Звичайно, є деякі складнощі, і це не лише по місту Одесі, по всім громадам. Перше, це те, що на рівні держави було внесено зміни, і військовий ПДФО, сьогодні коротко ми називаємо, буде відрахування йти до держави. Звичайно, це вимушена така дія для того, щоб забезпечити наші сили оборони і тих, всім необхідним для тих, хто захищає нашу країну. Але дякуючи народним депутатам, дякуючи Асоціації міст України, була підтримана пропозиція і залишили місцевим громадам додаткових 4% від загального ПДФО. Саме ці кошти, а по місту Одесі вони складають біля 400 мільйонів, для проходження сталого опалювального сезону. І сьогодні ж на сесії було затверджено виділення в вигляді фінансової підтримки нашому комунальному підприємству теплопостачання міста Одеса 500 мільйонів гривень, тобто навіть більше, ніж 400. Говорячи про особливості бюджету міста Одеси на 2024 рік, я хочу звернути увагу, що на рівні держави, коли затверджувався державний бюджет, говорили, що це військовий бюджет. Звичайно, наш бюджет, він не такий військовий, не в таких розмірах, але дві особливості. Перше, це соціальний напрямок, і можу сказати, що в бюджеті цього року майже 1 мільярд виділяється саме на заходи, пов'язані з соціальним захистом нашого населення. І в цьому році ми пішли, маючи на увазі вже 2024 рік, я називаю, ми пішли на те, що, враховуючи дуже проблемне, актуальне питання, затвердили знов-таки на сесії окрему програму «Ветеран Одеси». І в рамках цієї програми, а вона складає більше ніж 120 мільйонів гривень, якраз дуже різноманітні заходи направлені на підтримку ветеранів. Поправками від бюджетної комісії, від двох фракцій було підтримано пропозиція відносно виділення 20 тисяч гривень як одноразової допомоги тим, які мобілізуються. Сьогодні Департамент праці та соцполітики буде готувати порядок, яким буде передбачатися, які документи, звичайно, в першу чергу буде зроблено те, щоб мінімальний пакет документів для виплати цієї одноразової допомоги. І говорячи про другий напрямок, як я сказала, військовий, да, в проєкті, вже в затвердженому бюджеті, ми не бачимо заходів по програмі «Безпечне місто», тому що ці кошти «Безпечне місто» виділяються в рамках вигляді субвенцій. Сьогодні ми лише додатково додали до програми 2023 року «Безпечне місто» 126 мільйонів. Кошти йдуть і на закупку дронів, військовим частинам, іншим нашим закладам, які займаються саме обороною. Тут і виділяється значна частина коштів для лікування медиків саме в вигляді субвенцій. Але хочу сказати, що крім програми «Ветеран», яку я сказала, в рамках програми «Здоров'я», яка також сьогодні схвалена, виділяються окремо кошти, це більше 30 мільйонів, це і на харчування військовослужбовців у наших медичних закладів, це і на закупку ендопротезів, це і надання стоматологічної допомоги нашим військовим. І ще б я назвала такою особливістю бюджету, що за останніх 7 років, скажімо, у нас в бюджеті 2024 року немає витрат, пов'язаних з погашенням місцевого боргу. Це от за останні 7 років вперше. І чому? Тому що ми протягом 2022 року, 2023 року ефективно відносились до питання обслуговування місцевого боргу, а саме при наявності вільного, акцентую, фінансового ресурсу, спрямовували на дострокове погашення наших кредитів. І протягом цих 2 років ми достроково погасили всі наші боргові зобов'язання. За рахунок дострокового погашення в цьому році ми зекономили більше,
ніж 100 мільйонів гривень. Це якраз оті додаткові кошти, які в тому числі йшли на пріоритетні наші напрямки. У нас залишилися лише зобов'язання, вони називаються гарантований борг. Тобто є прямий борг, от прямий борг ми повністю розрахувалися, а є гарантований борг. До гарантованого боргу у нас залишились ті зобов'язання, які вже сьогодні також було сказано, по тролейбусам, які ми до цього вигляді кредиту, наш міський електротранспорт. Це наш кредит по Світовому банку, загалом гарантованих зобов'язань. У нас залишилося, якщо перевести на національну валюту, тому що там і євро, і долари є, біля на сьогоднішній день, будемо говорити, на 31 грудня 2023 року, біля 800 мільйонів, ми по графіку своєчасно розраховуємося по цим борговим зобов'язанням. В цьому році, на відміну від всіх попередніх років, і якраз це визвало і питання в залі, ми запропонували, і я вдячна депутатам, що підтримали саме в такому вигляді бюджет розвитку, ми його сформували лише по декільком напрямкам, і дуже обмежені напрямки. Ну, це перше, депутатський фонд, як я говорила, депутатський фонд сформован із розрахунку 4 мільйона гривень на кожного депутата, тобто на 1 мільйон гривень більше, ніж було в 2023 році. Другий напрямок – це якраз наші гарантовані зобов'язання, те, що я говорила, 118 мільйонів гривень. І третій напрямок – це програма тероборони, яка сьогодні була прийнята на сесії на 2024 рік. Більше ніяких витрат по бюджету розвитку ми не передбачили. І чому? Ну, по-перше, декілька причин. Одна із причин, що сьогодні ще цілий місяць до закінчення року, наприклад, те питання, яке піднімалось на попередніх сесіях, це капітальний ремонт ліфтів. Сьогодні ми не можемо, як раніше, там одним рядком написати капітальний ремонт ліфтів, ми повинні розписати все за адресами. Роботи ще десь виконуються, тому на чергову сесію вже буде виважений підхід. Профільна комісія депутатська розгляне титульний список оцих ліфтів, і тоді ми вже його передбачимо в бюджеті розвитку. І по будь-яких, наприклад, в цьому році майже півмільярда, це до 500 мільйонів гривень, виділено на ремонт укриттів бомбосховищ. Це і по департаменту міського господарства, і по нашим школам, дитячим садкам. І сьогодні роботи також ще продовжуються. І ми не знаємо, на якому закладі, скільки ще до кінця року буде виконано робіт. Тому, звичайно, в першу чергу і в рамках програм ці витрати вже передбачались, ми будемо передбачати це в бюджеті розвитку. Об'єкти, які ремонтуються, наші школи, дитячі садки, медичні заклади, знов таки, це по управлінню капітального будівництва. Тому я думаю, що є час. В січні місяці ми повністю промоніторимо, проінвентаризуємо, і що ми будемо включати, тому що, звичайно, наш фінансовий ресурс обмежений від те, що військове ПДФО у нас вже не буде відрахування, то у нас зменшився бюджет десь на 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Це якраз оті видатки бюджету розвитку. Тому ми сформували резервний фонд в розмірі більше ніж 1,5 мільярда гривень. І якраз ці кошти будемо потім розподіляти і на підтримку нашим військовим, нашим захисникам, і на видатки, пов'язані з розвитком.